Відбувалося більш протягом двох тижнів. Протягом двох тижнів відбувалося, точніше вже задіяно близько семи екіпажів, семи транспортних засобів спеціальних. Причому пожежні автомобілі після того, як вони випрацьовують весь запас води, який є, вони їдуть на місце там за 7-8 кілометрів, заповнюються водою, повертаються на місце. Що за розрахунками ДСМ скажуть? Гасіння пожежі має відбуватися і вдень, і вночі, тому що там чергові загарання, вони виникають постійно, їх потрібно розслідковувати. В зв'язку з тим, якби була подібна цистерна, то вона б стояла, і машини ці поповнювалися на місці, і ми кажемо, всю ніч могли тільки заповнюватися водою цієї цистерни саме на цьому місці. Ця машина високої прохідності, вона може там знаходитися безпосередньо на місці і допомагати в гасінні цієї пожежі. У нас постійно пожежі на траховищах, не тільки в Кременчуцькому районі, це Миргородський район постійно. Тобто є місця такої підвищеної пожежної небезпеки, якраз по там, де триває тушіння доволі довгий час. І це витрати, пов'язані і з технікою, відволіканням ресурсу Державної служби надзвичайної ситуації, і не тільки це місцевих мешканців, місцевих господарств. Безпосередньо, так, і самих громад, і так далі. І постійно виникає питання забезпечення палива, забезпечення людей їжею, чергування і таке інше.